Вельмишановний пане президенте, пане прем'єр-міністре України, голово президії Конгресу місцевих та регіональних влад, шановні колеги, насамперед я передаю вам найтепліші вітання від українського парламенту, який буквально годину тому прийняв історичне рішення за ініціативою президента України, яке спрямоване на нашу духовну незалежність. І це рішення покликано для того, щоб розірвати понад 300-річні васальські відносини і вплив Росії на духовну сферу України. Тому парламент прийняв це рішення, і ми далі працюємо над іншими законопроектами за ініціативи президента України, які спрямовані і формують у собі військовий блок, підтримка наших військових в усіх напрямках. Шановні колеги, тематика сьогоднішнього засідання насичена надзвичайно важливими питаннями, які стосуються безперебільшення кожного громадянина України. І від наших спільних та якісних рішень залежить добробут наших людей. Я хочу вкотре наголосити, що ініціатива президента України Володимира Зеленського створити такий майданчик, як Конгрес місцевих та регіональних влад, є дуже вдалим і своєчасним кроком для обміну думками та напрацювання необхідних рішень в державі. Ми всі розуміємо, що підготовка до опалювального сезону є критично важливою, і маємо всі активно долучитися до цього процесу, кожен на своєму напрямку. У цьому контексті я хочу зазначити, що схвалений парламентом пакет законопроектів, який спрямований на підвищення енергоефективності та енергонезалежності енергетичної системи України. Мова йде, зокрема, про законопроект реєстраційний номер 1258 та 1259, які передбачають можливість застосування звільнення від сплати мита та ПДВ при ввезенні в Україну обладнання для енергетики. Я хочу окремо зазначити, що всі рішення, які потрібні від парламенту, будуть схвалені у пріоритетному порядку. Адже питання сталого проходження опалювального сезону 2024-2025 є вкрай важливим для нашої держави. Без перебільшення це питання національної безпеки. Вкрай важливим питанням є необхідність пошуку додаткових джерел наповнення вихідної частини місцевих бюджетів. І парламент відкритий до чесної та фахової дискусії з цього питання з усіма зацікавленими сторонами. Разом з тим хочу зазначити, що в парламенті знаходиться на розгляді законопроект 10383 про внесення змін до закону України про державний бюджет на 2024 рік щодо компенсації різниці тарифів. Я відчуваю, що буде складна, але сподіваюся, професійна дискусія. Проте ми готові до пошуку рішень, в тому числі і з вами, дорогі колеги, які максимально наближені до питань місцевого розвитку. Актуальним в рамках нашого шляху до Європейського Союзу є питання впровадження нових інструментів управління процесами європейської інтеграції на місцевому та регіональному рівні. Користуючись нагодою, також хочу поінформувати учасників засідання, що профільний комітет Верховної Ради 15 серпня розглянув та рекомендував прийняти законопроект 11412 про внесення змін до деяких законів України щодо розвитку співробітництва територіальних громад, якими передбачається, зокрема, спрощення процедури і ініціативи та організації співробітництва територіальних громад з нашими зарубіжними партнерами. Український парламент активно займається питаннями, які сьогодні є предметом обговорення Конгресу. І я хочу завірити, буде надалі виконувати свою роботу задля забезпечення нашої спільної перемоги. Дякую вам за увагу і слава Україні! Героям слава!